У нас зараз ідуть такі ну, непрості перемовини. Фізично все, що може заплатити водоканал в цьому місяці з урахуванням допомоги з міського бюджету, це близько 3, 3 мільйонів 400 тисяч грн. В той же час в зв'язку з ростом тарифу на електроенергію, з тим, що недостатньо надходять платежі в січні, місяць, адже багато було вихідних днів. Орієнтовне споживання у нас на 4 мільйони 400, тобто мільйон 100 тисяч гривень у нас не вистачає для того, щоб заплатити за електроенергію. Ну, переговори тривають. Після ухвалення Верховною Радою закону України про ратифікацію про надання кредиту на модернізацію водоканалу, ми можемо приступити до активної фази проекту. Вже визначений в консультант, це німецька фірма, яка буде забезпечувати, скажімо так, супроводження цього проєкту. І плануємо, що до кінця року вже отримаємо перші результати від заміни обладнання, що призведе, скажімо так, до суттєвого скорочення енергоспоживання. Але в будь-якому випадку сума заборгованості є, яка була нарощена попередні роки. І треба до, скажімо так, стабілізації фінансової ситуації на водоканалі треба. Водоканал підтримати для того, щоб не, не, не було таких у нас проблем з відключенням води чи з блокуванням рахунків тощо, щоб не поставити під удар проект по модернізації. Принагідно звертаюся до чернівчан сплатити борги за воду, адже сума боргу достатньо велика близько 8 мільйонів гривень населення винно за надані послуги водовідведення водопостачання. І розрахувавшись, ми б, в принципі зняли б цю проблему. Тому прошу розрахуватися за комунальні послуги.